У Хмельницькому комунальному притулку стерилізаторів для тварин перебуває 190 собак, розповідає його завідувач Олег Кошовий. Чоловік вважає, місту потрібен сучасний притулок-стерилізатор з більшою площею. Зараз на часі бажано, щоб у нас був притулок-стерилізатор. Тому що якщо зробити суто притулок, то фактично його заполонять за місяць-два. Звичайно, хочеться переїхати в новий сучасний притулок стерилізаторна. Наразі в нас на території біля 200 собак. Це на комунальній частині, і більше 70 собак – це на частині «Врятуй життя» громадської організації. Землю на будівництво центру поводження з тваринами виділили у 2018 році на вулиці Заводській неподалік кінологічного центру. У наступному році розпочали будівельні роботи, розповідає начальник відділу з благоустрою міста Тетяна Цип. Додає, оскільки місцевість болотиста, спочатку підвозили ґрунт для твердої основи, згодом залили фундамент та провели зовнішній водопровід до ділянки. І відведена під управління там 8 гектарів, але ділянка опрацювання близько одного. В першій черзі там трансформаторна будка, господарська будівля, вольєри, декілька секцій вольєрів для утримання тварин, КНС-ка, водопровід. Один вольєр десь 10 квадратів займає, так що там загальна кількість вольєрів десь 150. Тетяна Цип додає, через ситуацію з коронавірусом фінансування будівництва обмежене, тому його тимчасово призупинили. За ці два роки ми вже освоїли порядка 4 мільйонів, при тому, що загальна вартість, за якою виграли тендер, 15 мільйонів. В другій черзі будівництва там передбачали зведення адміністративної будівлі, яка передбачала і ветеринарний блок з наявністю власних ветеринарів. Наразі призначень нема в бюджеті. Голова ініціативної групи захисту тварин Наталя Білявська з однодумцями утримує міні-притулок для собак у Хмельницькому. Каже, хотіла б своїх утриманців повістити в гідні умови перебування. Вважає за доцільне продовжити спорудження сучасного великого притулку для тварин. Ми розуміємо, що і бюджет потерпає, і можливості дуже обмежені, але разом з тим, будемо сподіватися, що в якийсь спосіб це питання вирішиться, тому що воно вкрай необхідно і це нагальна проблема. І якщо вже почали цю справу, треба, можливо, знову ж таки шукати якісь інвестиції. Продовжувати цю справу треба і в максимально короткі строки. Леся Боровець, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.